Лариса Переселенка. І таких, як вона, багато в нашому регіоні. Працює в Мирноградській амбулаторії, в кабінеті, де надають допомогу проблемним людям. Ні про їхню кількість, не тим більше про те, хто вони, Лора не може розповісти. Робота з ВІЧ-інфіцированими людьми. Да, это сложные жизни, сложные судьбы. И это, ну, наверное, темы интереснее, как бы оказать помощь человеку, который в этом глубоко нуждается и психологически, и физически. Лариса сама виховує сина. Зараз він студент, ще зі школи підробляє, допомагає матері. Бо не платять нашій країні стільки, щоб жінка-медсестра без допомоги могла б сама спокійно ростити дитину. Після відомих подій в 2014-му маленька родина переїхала в Мирноград. Конечно, вопрос, когда из Донецка в основном все уезжали куда-то в Россию, то ну, у меня такой вопрос не стоял. У Мирнограді довелося розпочинати життя спочатку. В минулому залишився і Донецьк, і робота у відомих в регіоні клініках. Попереду освоювання життя в маленькому провінційному містечку, з якого і поїхала підкорювати столицю Донбасу більш ніж 2,5 десятиріччя тому. Где можно душой отогреться, так это только в городе детства, где нигде, где звезды не светят так ярко, только там. Конечно, здесь были близкие, здесь были родные, здесь были одноклассники, которые меня и в телефоне, и в интернете, они меня поддерживали. И вопрос переезда, конечно, он сам собой, куда? В город детства. Всі герої наших сюжетів, що вийшли в ефір цього тижня, дуже різні. Діяльність кожного не схожа на іншого. У кожного своє життя і своя історія. Об'єднує їх лише наполеглива праця, повна відсутність пафосу чи прагнення до визнання. І найголовніше – любов до країни, в якій живуть, мріють і будують плани на майбутнє. Незалежне і обов'язково щасливе.